Вітаю, друзі! Бачу, що багато хто з вас хоче розібратися в питанні, що ж відбувається навколо Ірану, куди йде світ і що від цього Україні. Дуже коротко розкажу і поясню, чому всі ці події. Я не буду пересказувати вам останні новини, ви і так їх дивитесь постійно, це не потрібно. Я розкажу вам те, що ховається за, скажімо так, деякими інформаційними повідомленнями. Почнемо з того, що ще тиждень тому в одному з цих ефірів з Олегом Саакяном я сказав, буде повномасштабна війна в Ірані. Більше того, вона перейде в наземну фазу. Тоді багато хто не повірив, сказав, що ні, американці не підуть до цього. Найближчі навіть не дні, а години, може, покажуть, наскільки я був правий. Скажімо так, комунікація з важливими людьми в Ізраїлі приводить до того, що ти розумієш, що відбувається. До речі, Іран це теж розумів. І попри те, що в них була можливість уникнути цієї війни, вони повинні були відмовитися від ядерної зброї, вони не захотіли. Хотіли просто перестояти Сполучені Штати. До останнього сподівалися, що ні, нічого не трапиться, а те, що в них є ракети, і вони попереджали, що будуть бити взагалі по всіх, зупинить американців. Не зупинило. Більше того, сотні цілей було атаковано в Ірані. Серед них, до речі, був атакований і Аятолла Хамейні. За ізраїльськими оцінками він ліквідований. Спікер Ірану каже, ні, взагалі це нагадує, нам взагалі не боляче, і всі задоволені. Також ліквідований голова КВІР Ірану та начальник Генштабу Ірану. Для того, щоб зрозуміти, Генштабу армії Ірану. Так от, для того, щоб розуміти, що відбувається в Ірані, інформація, скажімо так, її недостатньо. Іран зразу відключив зв'язок і відключив інтернет. Але залишається частково мобільний зв'язок, і більше того, можуть передавати інформацію ті, в кого є телефони, і це дуже важливо, з іншими наземними номерами. Також окремо працюють Starlink. Це дуже цікаво, тому що завдяки цьому якраз відбувається координація деяких дій. Всі ракети, які були випущені по Ізраїлю, Іраном, були перехоплені. На жаль, декілька саме шахедів влучили. І тут Ізраїль, до речі, дуже коректно повів себе. Треба на це звернути увагу, тому що ізраїльтяни показують, що нема шапки таких закидальних настроїв, що взагалі це буде все суперово, вони дуже швидко все закінчать. Ні, цього немає. Є геть інше. Наприклад, начальник Генштабу Цахал Яль Замір заявив, що Ізраїль спільно з США розпочав масштабну безпрецедентну кампанію, але, каже, Ізраїль зіткнеться з важким випробуванням. І нам, він каже, ізраїльтянам треба набратися всім терпіння і розуміння. Це буде непросте випробування. Нема такого. Тегеран за 3 дні. Може тому, що розумніше за росіяна, може тому, що прагматичніше. Більше того, ізраїльтяни зараз дуже серйозно готуються для того, щоб остаточно закінчити з режимом Аятол, який поставив на кон головне. Вони повідомляли, що хочуть знищити Ізраїль. І отут найважливіше, бо коли величезна кількість людей пише, навіщо Ізраїль приєднався до цієї війни Трампа? Це ж війна Трампа, він хоче там гратися в нафту, він хоче вибити з Китая цю опору, бо, нагадаю, Китай отримував нафту з 3 джерел. Це Венесуела, Іран і Росія. І Венесуелу вибили, зараз виб'ють Іран, і у Китаї будуть проблеми. Росія буде на цьому грати і буде намагатися підіймати свої ставки. Але Китай, до речі, не налаштований підігрувати Росії. Тут велика геополітична гра, але головне те, що навіщо Ізраїль втрутився? Навіщо приєднався до цієї війни? Тепер Ізраїлю прилетить. Це дуже наївна позиція. От Саудівська Аравія чи Об'єднані Арабські Емірати, вони ж не приєдналися до цієї війни, до військової операції спочатку. А по них все одно прилетіло. Дубаї слухають вибухи, прилітає по Фермонту, відбувається в інших містах вибухи і події. Це говорить тільки одне, що прилітає, і по Йорданії, до речі, теж прилетіло. Чому? Поясню. Аятоли розуміють, що їм хана, от відверто. І тепер намагаються нести максимум шкоди до того, як подохнути. До речі, Ізраїль ще не включився на повну, як може і включиться. І для тих, хто не може зрозуміти, а чому, наприклад, Іран не збиває літаки? Тому що ППО
вже немає. Те ППО, яке знищили ізраїльтяни за ці 12 днів, що була попередня війна, Іран не відновив, а те, що було зараз, було знищено дуже швидко завдяки зусиллям ребів Ізраїлю, який був відпрацьований в тій 12-дневній війні, і от 12-денна війна показала ефективність тої зброї. Так от, Ізраїль включиться, і Іран, те, що зараз ракетами атакує, шахедами атакує, це звісно, неприємно. Але ж, дивіться, ми всі живемо з цим вже 4 роки, але ж виживаємо. Так от, Ізраїль включиться. І потім буде наступний етап. Наземна операція. Вона відбудеться. Для тих, хто думає, що Ізраїль і Сполучені Штати налаштовані на тривалу війну, ні, це не Афганістан, це буде дуже швидка технологічна війна, вона буде покрокова, режим Аятол знесуть. Більше того, заплановано вже, щоб були проведені вибори. І це зрозуміло, але ж питання в іншому. Хто прийде в Ірані до влади? Більше того, дивіться, як ведуть себе зараз аятоли. Це історія, коли їм погано, хай буде погано всім. Те, що аятоли з Ірану запустили балістичні ракети по всіх країнах Перської затоки, до речі, за винятком Оману, куди літав наш президент, і де відомі резиденції російської розвідки, так от це ніяк не допоможе режиму аятол. Але це найкраще показує суть цього варварського терористичного режиму. А тепер уявіть, якщо б у цих покидьків була ядерна зброя, і це показує, що жити з ними в мирі неможливо. Це дійсно терористичний режим, який існував завдяки підтримки Китаю і Росії. До речі, Росії це був дуже вигідний режим, тому що завдяки оцим постійному розбурхуванню ситуації, постійним війнам на Близькому Сході ціна на нафту постійно підіймалася. Росіяни фактично підтримували цей режим для того, щоб були підтримані високі ціни на нафту. Коли все закінчиться, нафта рухне. Ціна на нафту дійсно рухне. І це в Росії дуже добре розуміють. Тому це ще раз показує, з ними жити неможливо нормально, вони не хочуть цього, до речі, як і Рашка. І тому знищення цього терористичного режиму піде на користь світу. Якщо дійсно цей режим буде остаточно випалений, а на заміну йому прийде цивільне керівництво з гуманістичними поглядами, а не клерикали і фанатики, які зараз очолюють Іран. До речі, останнє не факт, саме то, що прийдуть нормальні, адекватні, бо подібні експерименти, наприклад, в Іраку або в Афганістані, на жаль, зазнали невдачу. Корупція, місцеві нюанси, багато чого ще завадили змінити ситуацію в цих країнах на краще. І, на жаль, тут відсутність бажання самого населення змінитися. Подивимося, що підтримує населення Ірану. Окреме питання, що незабаром почнуться протести. Вони дійсно будуть, тому що велика кількість людей незадоволена тим, що відбувалося в Ірані до того, і зараз вони відчувають можливість для себе знести аятол і сподіваються, що будуть зміни. Будуть, ще раз кажу, вибори, будуть обрані інші люди, саме обрані, а не так, як обиралося в Ірані раніше. Це нагадувало, як обирали в Радянському Союзі. Так от, все це говорить тільки про одне: йдуть кардинальні зміни. І тут треба спостерігати, хто як себе поводить. Ну, наприклад, європейці поводять доволі кволо себе, імпотентно, як завжди висловлюють занепокоєння. Після ударів США і Ізраїлю по Ірану, наприклад, президент Єврокомісії фон дер Ляєн заявила, що ЄС запровадить широкі санкції відповідь на кривавий режим Ірану і закликала всі сторони проявити максимальну стриманість, захищати цивільне населення та повністю дотримуватися міжнародного права. Ну, я розумію, що ця заява повинна була пролунати, але ж вона не буде мати жодного ефекту. Іран, який б'є по цивільних об'єктах, про що йде мова? До речі, коли речник уряду Великої Британії заявив, що країна не хоче бачити подальшої ескалації в широких регіональний конфлікт, і проти він заявляє, що Британія готові захищати свої інтереси, він забуває ще додати, що зараз британські військово-повітряні сили збивають ракети, які літають з боку Ірану по інших країнах і приймають частково участь в захисті країн регіону. Тому, заяви це одне, дії багато важливіше. До речі, дуже тупорило виглядають росіяни, дуже тупорило. Вони зробили
заяву, яка мене відверто здивувала. А саме вони почали розповідати, що ця війна була нічим не спровокована, і взагалі вони негайно вимагають, щоб закінчилася вона. Безглузда озброєна агресія Сполучених Штатів і Ізраїля по відношенню в Ірані взагалі не спровокована, заявив російський МІД, і повинна бути зупинена. Тому що коли це чув, і ці велика військова групіровка, яка була стягнута до кордонів Ірану Сполученими Штатами, чия би корова мечала, російська взагалі мовчала. Тому що те, що вони робили по відношенню до України, було ніяк не спровоковано. Але ці мразі на нас напали. І зараз вони щось вякають. От кому мовчати, це справді їм. Цинічні, брехливі курви. І, на жаль, вони це розуміють, але все одне несуть таку маячню. До речі, і український МЗС теж варто було б, мабуть, промовчати, бо інколи краще жувати. В МЗС України прокоментували операцію Ізраїлю та США проти Ірану. У відомстві висловили підтримку народу Ірану, однак наголосили на тому, що причиною цих подій є насильство та свавілля іранського режиму. Насильство, свавілля іранського режиму. Вова, Зеленський, а що ж ти не розірвав дипломатичні відносини з цим іранським режимом? Навіть після навмисного збиття літака та передачі шахед для Росії ти не розірвав дипломатичні стосунки з Іраном. Що, торгівля твоїх друзів, наприклад, Міндіча, про що робив розслідування Арієв, коли до Ірану кукурудзу, а з Ірану Міндобрива до України, заважали розірвати відносини? Бо бізнес, just a business, nothing personal. Ну да, двушечка ж на Москву повинна йти. А так заява правильна, по суті, більш ніж. Але при всьому цьому треба звернути увагу. Війна не буде тривалою. Американці і ізраїльтяни планують її закінчити до 2 тижнів. До 2 тижнів. І, скажімо так, бачачи, як вони випалюють військовий потенціал Ірану, зрозуміло, що, скоріше, це і буде. А закінчиться це при допомозі іранського народу, який хоче скинути владу дикунів і варварів, які фактично захопили цю гарну країну. Фанатики, релігійні фанатики вже, скоріше, не зможуть втікти до Росії. Їм будуть заважати. І, скоріше за все, їх будуть намагатися відловити або знищити, а відловити для того, щоб потім судити. В будь-якому випадку зараз ціна на нафту підійметься, але потім, якщо все дуже швидко і якісно закінчиться, ви побачите, як ціна не просто стабілізувалася, а для Росії почнуться складні часи. В будь-якому випадку можу сказати, слідкуйте уважно за тим, що відбувається, і не забувайте, те, що там впливає на події, але головне те, що відбувається у нас. Тому всі ресурси і сили на ЗСУ. От від чого залежимо ми. Не від того, як там закінчиться війна, а від того, які сили є у Збройних сил України. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Тому гуртуємось всі навколо ЗСУ, щоб у України було майбутнє. Дякую вам, тримаємося. Не забувайте підписувати, ставити вподобайки, коментувати, поширювати відео. Але головне – вся підтримка для ЗСУ. Дякую вам. Па-па.